Собівартість цієї жменьки равликів – 10 гривень. Через 5-6 місяців, коли вони виростуть, коштуватимуть близько 500 гривень. А от як за ними доглядати, знає Володимир Кравчук. Це перша равликова ферма на Кіровоградщині. Житель обласного центру заснував її торік у селі Осетняшка Кропивницького району. Зараз тут дві плантації. На них загалом 520 шитів будиночків і два види равликів – Максима і Мюллер. Взагалі уліточний бізнес в Європі вважається бізнесом для лінівих людей. Я, мабуть, відношусь до цієї категорії, тому що люблю з утра поспати, днем поспати і покушати. В цілому, то вечором 3-4 часа вполне достатньо для того, щоб обслужити вот это вот количество щитов. Равликів рахують не за кількістю, а на грами. На кожен щит фермер висаджує по 18,5 грамів слимаків. До осені їхня загальна вага становитиме близько 6 кіло. Якщо сюди вилаживать більше, допустим, ікри, а со временем вони просто не поместятся. Якщо менше, щити будуть пустувати, все позаростає бур'яном. Здесь вони проводять основну частину своєї житті. Питаються вони рапсом. Якщо бачите, посаджений мелкий рапс, він зараз сходить. Вони, в принципі, травоядні, не переборчиві. Годують равликів після заходу сонця. Втім, спеціально для CBN Володимир показав, як він це робить. Спочатку зволожує дерев'яний щит, потім посипає комбікормом із зернових. Улітка в нічний період часу вилазить, кушає і через час добре увлажняємо вже в течение 30-40 секунд хорошо качественно увлажняем щит для того, чтобы в дневное время улитка себя чувствовала комфортно. Майже весь урожай Володимир експортує в Європу, а також пригощає делікатесами друзів. Вкус улитки. Те, хто пробував рапанов, м'ясо по своїй консистенції где-то похоже, но более мягке. Это 100% білок без содержання холестерина. Очень полезне дієтичне м'ясо. Нині біля плантації фермер будує холодильну камеру для зберігання равликів, а також репродуктивний цех. За допомогою равликової ферми чоловік хоче розвивати ще й туризм на Кіровоградщині. Ми хочемо построїти там бесідочки, какую-то таку зону комфорту і зробити, може бути, какой-то гастротур. Урожай цих равликів зберуть уже в вересні. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.